Доброго дня, шановні друзі! Ми на каналі Агрофарм бізнесу в селі Діврівка. Сьогодні 10 липня 2022 року, неділя, ранок. Я знімаю своє 33-те відео, яке буде присвячено помідору. Помідор Порпора. Це черрі. Взагалі це не заплановано. Висадка, через те, що ви, як можете бачити, це в нас була полуниця тут в травні місяці. І пам'ятаєте, я там вище є відео, там де я зробив помилку з полуницею. Це тут один ряд у нас залишився експериментальний. От на полуниці я так жорстко помилився. От, але вирішили не тримати до кінця літа теплицю пусту, і ще був час, і було де взяти розсади цього помідора. От, висадили ми його 4 липня. От, він вже трошки, звісно, чуть потягнувся, але я бачу, що за 6 днів ось цих після висадки він уже трошки навіть почав і прийматися. От. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що розсада була трошки потягнута. От, декілька штук попадали. От, і там біля 20 штук. А взагалі була висаджена 1000 штук ось на цих 5 рядів. Значить, це високорослий черрі. От, черріки. В мене брат його садить уже другий рік. Круглий, округлої форми, доволі непогані плоди, гарні. На смак дуже смачні. На осінь, на вересень місяць буде змога, можливо, ми її покуштуємо. От. Що далі? Далі ми тут протягуємо. Ось ми протягуємо, почали протягувати проволоку, щоб була підв'язка, і не тільки підв'язка, потім на цю проволоку може покластися другий слой плівки на зиму. От. Ну ось, в принципі, ось так. Це все по Порпорі. Буду далі знімати, показувати, але для мене це нове, само для самого нове. Будемо експериментувати. А якщо щось заробимо, то й буде добре. Гарного дня вам всім, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.